7 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських військових поранено на Донбасі. За повідомленням штабу операції об'єднаних сил, на 18-ту годину окупанти атакували наші позиції 5 разів, двічі з заборонених важких гармат. Під вогнем бойовиків опинилися опорники українських захисників поблизу Водяного, Павлополя та Кримського. Підрозділи ООС відкривали вогонь у відповідь зі штатного озброєння, не забороненого Мінськими угодами. Українські військові випробували ракетні комплекси «Куб» і «Тор». Навчання відбулися на полігоні на Херсонщині. У Генштабі кажуть, що це вже завершальний етап випробувань, адже раніше зенітні комплекси модернізовували. За словами начальника генерального штабу Віктора Муженка, ці зенітні комплекси суттєво підвищать боєздатність ракетних військ та зміцнять систему протиповітряної оборони. На Київщині через вибух гранати під час навчань постраждали двоє солдатів-строковиків. Про це повідомляє прес-служба військової прокуратури Центрального регіону країни. Обох потерпілих доправили до госпіталю зі скалковими пораненнями. Загрози їхньому життю немає. У військовій прокуратурі відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил поводження зі зброєю». Масштабну схему з підкупу виборців викрили співробітники Служби безпеки України. Виборчу піраміду одразу в кількох регіонах організували громадяни Російської Федерації, наближені до кремлівської верхівки, заявили в СБУ. Керував схемою один із депутатів Верховної Ради, його прізвище силовики поки що не називають. За даними правоохоронців, загалом кремлівські емісари планували купити понад 500 000 голосів. Частина організаторів цієї піраміди є глибоко інтегрованими в російський політикум. Тривалий час працювали в Російській Федерації, організовуючи виборчі кампанії провладних кандидатів і партій. На даний час нами спільно з Генеральною прокуратурою та ДБР проводиться більше 30 обшуків у членів вказаного угруповання. Під час їх проведення вже вилучено десятки тисяч доларів США, звітну документацію, розписки про вручення і отримання коштів та інші матеріали, які підтверджують протиправну діяльність. Курт Волкер презентував сайт про агресію Росії. Про це спецпредставник Держдепартаменту США з питань України написав на своїй сторінці у Твіттері. На сайті протидії російській агресії в Україні знімки зі супутників, карти, статистика, що показують наслідки війни з Росією. Також викладено хронологію подій від окупації Криму та початку війни на Донбасі до захоплення росіянами українських кораблів у Чорному морі торік у листопаді. Хто не встиг, той запізнився. Сьогодні останній день, коли автомобілі на іноземній реєстрації ще можна розмитнити за пільговими ставками. Тож зараз охочих легалізувати свої авто зі знижкою 50% на акциз у рази побільшало. Останній день знижок від держави огляне Гліб Гаврилов. В сервісних центрах МВС черги з десятки людей. Зараз водіїв тут більше, ніж у будь-який інший день. Ті, хто приїхав сюди, хочуть отримати українські номери на вже розмитнені автомобілі. Працівники одного з київських сервісних центрів розповідають, за день тут отримують українську прописку до 1,5 сотні автомобілів. Люди всі на даний момент активно розмитнюють свої автомобілі. Ми ледь встигаємо обслуговувати всіх громадян за робочий день часу. Яна вже отримала українські номерні знаки. Каже, взялася розмитнювати свою євроавтівку заздалегідь, щоб у монетажі ОТАЖ підготувала усі необхідні документи. Сертифікація – це найбільший, можна сказати, геморой, який з'явився в даній схемі, можна так, розмитнення, тому що дуже великі черги, дуже багато, в принципі, документів. Експерти наголошують, 50% знижку надавали лише на акциз. Решту митних платежів як під час пільгового періоду, так і після нього рахуватимуть за 100% вартістю. Тому розмитнення справді здорожчає, але не істотно. Ну, 50% скидки – це скільки? 225 євро. Да? Ну, не така уж огромна сума. Существенная сумма – это ПДВ, потому что с машины, извините, и пошлина. Потому что если машина стоит 5000 евро, надо заплатить 500 евро пошлины и плюс 1000 с лишним евро НДС, правильно?
Так вот скажите мне, что более важнее, вот этот НДС и пошлина, которые действительно колоссальные суммы составляют, или акциз? Утім, навіть така сума більшості не по кишені, тож українці стоять у чергах за українською пропискою для своїх авто. У Нацполіції теж радять поквапитись. Після 22 травня порушників режиму тимчасового ввезення авто штрафуватимуть. Хто заборився, платитиме 170 гривень за добу. Після 30-ї доби у забутті – 170 тисяч гривень, або ж конфіскація є в рублях. А поки темпи розмитнення євроблях не спадають. За даними фіскальної служби, за період дії нових законів, ті, хто легалізував свої автомобілі, сплатили до бюджету понад 12 мільярдів гривень. Гліб Гаврилов, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. 53 людини постраждали під час протестів у Каталонії, про це повідомляють місцеві ЗМІ. Щонайменше 16 потерпілих поліцейських. Напередодні прихильники незалежності іспанської автономії весь день блокували ключові автомагістралі та залізничні шляхи. На одному із шосе підпалили шини. Водночас страйк оголосили профспілки, робітників і студенти. Вимагали поліпшення соціальної політики, зокрема 35-годинного робочого тижня та підвищення мінімальної зарплати. Крім того, протести підігріває судовий процес над лідерами каталонських сепаратистів, який розпочався в Мадриді минулого тижня. Полу Манафорту призначили дату оголошення вироку. Суд у справі колишнього керівника передвиборного штабу Дональда Трампа відбудеться у штаті Вірджинія 8 березня. Судді ухвалять вердикт щодо звинувачень у банківському та податковому шахрайстві. Уже за 5 днів після цього відбудеться розгляд іншої справи Манафорта за звинуваченням у порушенні під час лобістської діяльності. Нагадаю, Пол Манафорт визнав себе винним у змові проти США і перешкоджанні правосуддю. Гонитва за рейтингом. У Лос-Анджелесі, де тривають останні приготування до церемонії вручення Оскарів, команда кіноакадемії завзято шукає способів підвищити популярність телевізійної трансляції. Адже її щороку дивиться дедалі менше глядачів. Що саме придумали, знає наш спеціальний кореспондент Дмитро Ановченко. Величезні сової червоного килима, який тільки в 3-4 і можна зрушити з місця, розгортають під спалахи фотокамер. Стежити за тим, як дорожку стелитимуть, найцікавіше видовище для туристів, котрих наче магнітом тягне на голівудський бульвар. Тут, біля Dolby Theater, де вже цієї неділі відбуватиметься церемонія, цими днями дуже багато людей. Це і шанувальники кіно, і численні туристи, які наївно сподіваються хоч одним оком побачити кінозірок на червоній доріжці і роблять традиційні селфі. Втім, незважаючи на весь цей ажіотаж, зрозуміло, Оскар переживає не найкращі часи. Це ні для кого не таємниця. Рейтинги телевізійної трансляції, на жаль, падають. І оскарівська команда зараз шукає хоч якийсь рецепт, щоб виправити ситуацію і змінити тренди. Хоча кіно в Америці і досі найважливіше з мистецтв, по телевізору церемонію рік у рік дивляться дедалі менше. Оскару потрібна молодша аудиторія, а вона у всесвітній павутині. Тому цього року головні надії, ви здивуєтеся, саме на Твіттер. Там буде пряма трансляція, під час якої користувачі зможуть ставити запитання зіркам і коментувати їхні сукні. А біля червоного килима розмістять навіть 10 спеціальних телекамер, власне, для інтернет-трансляції. Продюсери також намагалися зробити шоу коротшим і вручити частину призів поза ефіром, доки глядачі дивитимуться рекламу. Але тут розлютилися кіноактори, мовляв, що за зневага до колег, і відмовилися від такого сценарію. Таємні приготування і на оскарівській кухні. Знаний шеф-кухар Вольфганг Пак, який вже 25 років годує зіркових гостей церемонії, свої кулінарні сюрпризи для кожного актора власні оголосить лише під час вечері на честь лауреатів. А зараз здебільшого інтригує. Моя їжа схожа на цьогорічний кіноконкурс. Є відгумін Азії, присмак Італії, аромат Франції. Це вже в 25-те, як уховарю для зірок. Пам'ятаю, коли це сталося вперше, то кухню облаштували в наметі на відкритій парковці, де нас дощем заливало, вітер був страшенний. Зате зараз я маю тут одразу дві найсучасніші кухні. Тож, який він? Смак оскарівської вечері для зірок можна уявити вже зараз. А про смак перемоги вони самі мріятимуть до останнього. Жодних натяків та інсайдів, імена переможців традиційно стануть відомі лише тоді, коли їх оголошуватимуть зі сцени. З Лос-Анджелеса Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Рідкісні білі крокодили стали головною пам'яткою національного парку Бхітарканіка на сході Індії. Подивитися на рептилії щороку приїздить дедалі більше туристів із різних країн. Цей клаптик дикої природи став домівкою для кількох сотень найбільших у світі гребенястих крокодилів. І найголовніше – для двох білих особин. Рептилії альбіносів на планеті одиниці. Зоологи іноді називають їх білими діамантами. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.